Святий вечір, 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. І Тарасу Шевченко, і Україні. Я громадянин України. Я не віддавав своє громадянство. Тому не помре! Не помре дух України! Бо безсмертя має! Бо душа її єдина! Білий світ плекає! Слава і воля України від негод лікує, наче сонячна дитина в собі Бога чує! Доброго дня, українці! Вітання від вільних литовців! Ми дивимось на вашу свободу, на вашу боротьбу і пишаємось вами з 91-го року до 2004-го року. Сьогодні ми дякуємо вам за те, що ви роздягли цей монстр, який стоїть за вами. Той символ, як символ Бабілонської башти. Це фалос. Хай ця Януковича. Сила, яка плюнтувала мови в вашій країні, закінчує свою еру. Люди збираються для довготривалої боротьби, тому що тут зараз організовані кухні, організований одяг, організована доставка всього. Люди ставлять намети, щоб спати. Це не на один день. Боротьба продовжується. Так,
Косів. Іду я це чіпляти. Косів, косів. Гуцули, хлопці, гуцули. Гуцули це серйозно. Це серйозно. Ми чули колонейкою придумали. Перемога за нами, так. Да. А ну давай, заспівай. Каже, ой сапали бурячки і зеленим чубом вибрали ми президента, уно дуб-дубом. Тобі йолка.